Вітаю на моєму каналі. Хтось коли-небудь бачив, як умивається жук Сонечко? Мені, наприклад, раніше не доводилось бачити цю дію. А тепер ще й на відео зняв. Ось вид спереду. Цікаво дивитись. Навіть трішки прикольно. Всі бачили, як чиститься муха, інші крилаті комахи. А оцей жучок, напевно, не часто це робить. Тому що я і раніше багато знімав та спостерігав за Сонечком, але такого не бачив. Зараз дочистить себе і полетить на полювання. А ось також рідкісні кадри, як жук Сонечко тримає в зубах тлю. Хоча я не знаю, чи є в нього зуби, я йому в рот не заглядав. Але напевно чимось тримає і помаленьку жує. А зараз увага, буде цікавий момент. Інша тля підлізе на вирочку тій. А Сонечко, як справжній хижак, як лев, прожене її. Тут уже жук Сонечко доїдає тлю. Он тільки лапи видно зелені. А потім доїсть і скромненько боком піде, навіть смішно піде. Далі буде теж цікаво, так що не перемикайтесь, дивіться далі. Так, всі знають, що жук Сонечко поїдає тлю. Але цей момент мені вперше вдалося зняти на камеру. На моєму каналі є ще один фільм про Сонечко, україномовний та англомовний. Називається «Цікаві факти про жука Сонечко». Посилання внизу в описі під цим відео. Але моменту, як воно їсть тлю, тоді мені не вдалося зняти. От такий він цей жучок, хижак і наш друг. Я дякую всім за перегляд та вподобання. Дивіться інші цікаві відео на моєму каналі. Всім удачі!